Занедбані під'їзди, дірявий дах, зношена електропроводка. Донедавна таким був будинок номер 102 на вулиці Новоорловській у Дніпрі. У ЖЕКа кошти та руки до ремонту не доходили. У 2016 році терпець людей урвався, і вони відмовилися від його послуг. Утворили ОСББ. І от це нам все досталось наслідством. В итоге разрушается, будем говорить, верхняя часть, верхний пояс дома. Вот. Парапеты, вот эти парапеты, буквально кирпич вынимается руками. Вот. Поэтому карнизы все разрушаются, падают на голову людям буквально. Багатоповерхівка поволі змінюється. У ній замість старих дерев'яних вікон – нові металопластикові. Тепер мешканці планують відремонтувати дах. Кажуть, то найбільша проблема. Однак витрати жителі самі не подужують. Тож вирішили взяти участь у міській програмі співфінансування ремонтів. Сподіваються, конкурс виграють, бо дім – архітектурна пам'ятка міста. Включено наш дом в перечень культурної спадщини за видом архітектури. І передуває на область. Вот, в общем-то, это тоже хотелось бы, чтобы и с этой стороны как бы было, ну, что-то, какие-то действия были сделаны. ОСББ на набережні Перемоги 106 також розраховує на фінансову підтримку з місцевого бюджету. Голова об'єднання каже, власних грошей поки вистачає на утримання дому. А ось капремонт – тільки у мріях. У планах – утеплити стіни, замінити опалення та водопровід. Основні проблеми, якщо ви поняли, основні – це ремонт. Рвуться труби. От у мене транзитна труба, где-то кран, где-то пластикові води, хоч там, де рветься, що це. Тобто, зарані я практично навіть нічого не можу зробити. Я вже держу свій фонд, який у мене там. Есть, да? Именно на вот эти вот, знаете, аварийные работы, что не дай бог что-то случится, я не смогу это сделать. За міською програмою в ОСББ фінансують поточні та капітальні ремонти. Щоб стати її учасником у 2021 році, необхідно до 30 вересня зареєструватися на сайті «Простір самоврядування». Кожен, хто планує створити об'єднання, ви має розуміти, що в них майже 100% можливість отримати бюджетні кошти і отримати 75% компенсації вартості ремонту. Програма підтримки дніпровських ОСББ діє з 2016 року. За цей час на ремонт об'єднань співвласників багатоповерхівок з міського бюджету виділили 120 мільйонів гривень. Цьогоріч запланували ще 50 мільйонів. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».